ведучих лік-шоу перетворюємося на круп'є. І... З вами я, Альона Калашнікова. Так, круп'є Альона Калашнікова та круп'є Юджей Алекс. І я офіційно оголошую, що ставки зроблено. Тож, сьогодні ми пропонували вам не тільки сьогодні поставити ставки на The Killers. Хто це зробив вірно, вас було дуже багато. Ми вас із цим вітаємо. Шановний круп'є Філ, скажи, будь ласка, скільки було всього людей, котрі зробили вірно ставки на The Killers? По моїм підрахунком, около 300. Ого! Ой, вибачте. Вирвалось. Всі 300, ви реально молодці. У вас зараз, напевно, нерви там щекочуть. І ми не будемо довго відтягувати цей момент. І прямо зараз просимо приступити до діла і зробити те, ради чого ми сьогодні збиралися. А саме грати у рулетку. Тож, Філ, зараз усіх цих 300 людей поклав у рулетку. Так, блендер перемішає. І зараз ми дізнаємось, хто ця рулетка прокрутиться. Так, і переможець буде нас один, єдиний, який і піде на такий довгоочікуваний концерт гурту The Killers. І не один, а із кимось, адже так. Запрошень аж два. Ну що, готові? Я так, а ти дуже як? Вирішальний момент, я не знаю, що тобі, може якусь молитву, мантру. Руки мокріють. Так, руки мокріють, нехай виграє найдостойніший, все. Лахамура. І рулетка в мік. Сяськи-масяськи. До речі, я теж ставлю. Отак, давай. Минуточку. Так, чекай, ти не в той бік крутишся. І рулетка поїхала? Ні, ти що не поїхала? У мене крутиться голова, я не знаю, що відомо. Борис Ковінон, мені здається, що наша рулетка, знаєш, що стала справа в тому, що 3 і 300 людей – це дуже-дуже багато. І рулетка не може із цим справитися. Але. Проте, ми все ж таки дочекаємося цього моменту, адже два запрошення, хтось і повинен сьогодні вибрати. Я хочу сказати, тому, що це тільки початок, далі буде ще більше. Рулетка теж хоче на The Killers. Ми її візьмемо з собою. Ну що, готові? Якщо чесно, то... 3, 2, 1. Ми нажимаємо заветну кнопку. Вирішуй долю одного. Давай, рулеточка. Отлично. І у нас є побідитель. Хто? Анастасія Єрмашова. Настюка. Я знав, я вірив, я ставив на тебе. К Анастасія сьогодні виграла, да. І наші білети даються їй. Справа в тому, що у будь-якому казино саме так вітають переможці. На жаль, ви виграли. Тож, ми будемо теж притримуватися цих правил і скажемо, на жаль, ви виграли. Про те, що хочу сказати, що Анастасія не єдина, котра піде на The Killers. Справа в тому, що на наступному тижні, знову-таки в п'ятницю, о 18.30, ми знову покличемо Філа зі своєю рулеткою, і ми будемо розігрувати знову-таки два запрошення на концерт The Killers. Тож, обов'язково поставте вчасно на The Killers. Да. Дякую. Розіграш завершено.